Суспільство диктує нам свої правила. Для того, щоб жити в ньому, людям доводиться грати в соціальні ігри та жертвувати своїми тваринними інстинктами. А що, як ніхто тебе не засудить і не покарає за твої вчинки? Чи зможеш ти залишитися людиною і не перетворитися на звіра? Впевнений? Я ні. Увага! Особливо вразливим рекомендуємо не дивитися. Те, що ти зараз побачиш, назавжди змінить твоє уявлення про людей. Це звичайні українці. Ми запросили їх до галереї сучасного мистецтва на незвичайний перформанс. Схоже, дійство на початку 70-х років влаштувала відома художниця Марина Абрамович. Вона, не рухаючись і не опираючись, дозволила натовпу робити з нею все, що завгодно. Це найнебезпечніший у світі мистецький перформанс. Серед предметів, які художниця принесла до кімнати, була смертельна зброя. На початку публіка з цікавістю роздивлялася предмети і художницю. А от наприкінці відверто катувала жінку. Люди роздирали її шкіру шипами від троянд, пили її кров та погрожували зарядженим пістолетом. Тоді авторка шокуючого перформансу зробила висновок: якщо лишати вибір за публікою, тебе можуть вбити. Тобі здається, що це було давно, далеко і не про тебе. Впевнений? Київ, 2018 рік. Звичайні українці. Галерея сучасного мистецтва. Святкове відкриття експериментального перформансу. Чотири акторки виконують певний порядок дій. Перша будує вежі з пластикових корків. Друга чайною ложкою переливає воду з відра до пластикових пляшок. Третя малює фарбою по тілу. Четверта мовчки дивиться в очі. Доброго дня. Доброго дня. Мене звуть Олег Соснов. Я займаюся організацією мистецьких та культурних проєктів. Куратор повідомляє, що глядачі також частина цього перформансу. Їхнє завдання – допомагати або заважати акторкам. Вони можуть робити усе, що завгодно, а дівчата не опиратимуться. За будь-яких обставин. Якщо у вас є якісь ідеї, приєднуйтесь. Щойно починає діяти один, долучається решта. Варіантів допомоги дівчатам учасники знаходять небагато. Заважати виявляється простіше та цікавіше. Я не хочу нічого робити, завжди можна посидіти, просто подивитися ваші дівчини. Спочатку в хід іде пір'я, скотч, далі мотузки. Фантазії людей стають все більш жорстокими. Так, я думаю, що ззаді надо зробити. Так.
пальцем, но все равно. А есть скотч? Держите кто-то. Я ж... Ну ее держите как-то руки, она же вырывается. А что она вырывается? Хай сидит ровненько, то будет не больно. Раптом в руках одного з учасників з'являється ніж. Аби уникнути найжахливішого, ми вилучаємо небезпечну зброю. Так. А давайте вильем воду на нее. Может, ее реально утешить? Я что-то устраиваю. Меня затрагиваешь. Наші акторки в реальній небезпеці. Ситуація вийшла з-під контролю. Ми зупиняємо експеримент. Шановні гості, дуже дякуємо вам за участь у нашому перформансі. 50 хвилин знадобилося звичайним людям, аби проявити свою темну сторону. Мені здається, що любой дівчині було неприємно, коли до неї дотрагиваються. Мацають руками, зв'язують. Це було не дуже приємно. Ну, ти погоджуєшся на це і, грубо говоря, терпиш все, що з тобою роблять. Напевно, вже те, що робилося в кінці, то мені здається, що їм вже було і неприємно, і больно, і холодно, бо вода, краска, все скрізь. І тому здається, що в кінці вже було неприємно, бо вже і на руках носили, і так далі. Чому ж учасники не припинили перформанс? Не знаю. Ну, про це ніхто чогось не подумав. Мені кажется, що у кожного чоловіка в душі є какой-то определенный осадок агресії, і він починає його на других людях показувати. Це високе искусство. Наші піддослідні, так само, як і ти, чудові батьки, хороші сусіди та чесні працівники. І на їхньому місці ти вчинив би так само. Так діє на нас вседозволеність, така природа людей. Що змушує нас проявити жорстокість? Звідки з'являється вона у звичайної людини? А сам ти пам'ятаєш, коли зробив вибір між добром і злом? Хочеш дізнатися, коли цей вибір зробить твоя дитина? І як це буде відбуватися? Чи можуть малюки в такому віці розрізнити добро і зло? Перевіряємо. Цим дітям від 6 до 11 місяців ми показуємо їм просту виставу. Червона кулька піднімається вгору. Їй заважає сірий квадрат. Та допомагає жовтий трикутник. Як діти в такому віці реагують на добрих та поганих персонажів? Перевіряємо. Thank you.
пропонуємо дітям обрати одну з двох іграшок. Вибирай. Що відбувається зараз у голові дитини? Чим вона керується, коли робить вибір між добром і злом? Яка ігрушечка тобі подобається? Ну, добре. Вважаємо, що вибір зроблено. Кого обираєш? Обидві. Подумав, що жовтого все ж таки. Жовтого. Так. От так от. Молодець. Клас. Трикутничок. Це вже остаточний. Так. Оп, яку беремо? Вибір очевидно, навіть від себе. Правильно, я забираю. З ким будеш гратися? Всі діти обирають добру іграшку. Від народження ми тягнемося до добра. Але ти бачив поведінку дорослих в провокаційному перформансі? Що стається з людиною протягом життя? Звідки в нас жорстокість? І як добрий малюк перетворюється на жорстокого вбивцю та маньяка? Бачиш, тут скоєно вбивство. В нас є 5 підозрюваних. Лікар-хірург, священник, телеведучий, боксер та злочинець. Як вважаєш, хто з них вбивця? Злочинець? Життя не таке однозначне. Для того, щоб визначити, хто з них найбільш жорстокий, ми проводимо унікальний експеримент. Ізраїльські вчені виявили у ДНК людини ген, який відповідає за схильність до жорстокості. Він не гарантує, що людина стане жорстокою. Але якщо до цього гена додається погане виховання або психологічна травма, ймовірність цього сильно підвищується. Ми перевіряємо, як генетика впливає на нашу поведінку. Чи дійсно люди з відповідним геном жорстокіші за інших? І кого з людей, які тебе оточують, тобі варто остерігатися. Просто зараз ми збираємо ДНК сотні українців. Серед них – священники. Злочинці, які скоїли жорстокі вбивства. Хірурги. Боксери та телеведучі. Ми беремо аналіз тільки у чоловіків. Жінки є лише носіями гену. На їхню поведінку він не впливає. Це не означає, що жінки не можуть бути жорстокими. Але причини їхньої жорстокості не генетичні, а психологічні. Яка з 5 категорій виявиться більш схильною до жорстокості? Можливо, у тебе є припущення? Голосуй у телепорталі. Скоро ти дізнаєшся, кого варто більше боятися – злочинця чи священника. І чи безпечна людина в білому халаті, що тримає скальпель. Кажуть, що хіроманти можуть визначити потенційного маньяка по лініях на долонях. Гадаєш, маячня? Спробуй, ризикни. Перевір, чи є серед твоїх близьких та рідних потенційний вбивця. Знайди на середній лінії плями або заломи. Надсилай нам фото долонь, а ми перевіримо їх за допомогою одного з таких магічних експертів. Може, й собі спробувати? Але що це? Здається, я чую плач дитини. Ти нічого не чуєш? Жахлива трагедія, що вражає своєю жорстокістю. 20-літня мати заперла в квартирі на 9 днів. Покинула своїх малих дітей без догляду та їжі. Наступні 60 днів горе матері проведе у СІЗО. Без права внести заставу.
Півтора роки тому країну сколихнула страшна новина. В столиці від голоду помер однорічний хлопчик. Його трирічну сестричку рятували в реанімації. Їхня мама на 9 днів залишила малюків самих у зачиненій квартирі. З квартири лунав плач. Повз двері проходили сусіди. На допомогу малюкам не прийшов ніхто. Хлопчик помер на 6-й день. Ще 3 його сестра була з ним у кімнаті. Моторошна історія. Після цього випадку у кожному дворі України говорили про те, що краще зайвий раз бити на сполох та ламати двері, ніж стати мовчазним свідком дитячої смерті. Але чи засвоїв ти та усі ми цей жахливий урок? Ми перевіряємо. 3 райони Києва. 3 звичайні родини з дітьми. Камери спостереження довкола їхніх квартир і записаний дитячий плач за дверима. А тепер дивися, що буде далі. Чи допоможуть сусіди? Перевірка на людяність розпочинається. Меня зовут Артём. Меня зовут Наташа. Вместе мы уже 15 лет. У нас очень долгожданный ребенок. Мы долго к этому шли. Где моя Тёмочка? Да? А папе Тёмочку дашь? Меня зовут Виталина, а это мой супруг Алик. У нас есть 2 детей. Сын старший, ему 7 лет скоро будет. И Сандра 1 годик. Меня зовут Дмитрий. Это Дарина, моя жена. Старшенькой 3,5, а младшему 1,5. Артем і Наталя знають своїх сусідів менше року. Алік та Віталіна – 2 роки. Діма та Дарина живуть у цьому домі 26 років. За дверима кожної з квартир вже протягом години лунає дитячий плач. Усі 3 родини стверджують, що такий тривалий плач непритаманний їхнім дітям. І сусіди от-от почнуть дзвонити у двері. Минуло 2 години. Жодної реакції від сусідів. Ніхто навіть не визирнув у коридор. Хоча, можливо, саме ця сусідка зараз буде бити на сполох. Що змушує нас поводитися жорстоко? В 60-ті роки професор Єльського університету Стенлі Мілгрем провів шокуючий експеримент, у ході якого піддослідних за неправильні відповіді били струмом. Вперше в Україні ми відтворили цей експеримент. І зараз ти дізнаєшся, скільки людей готові холоднокровно вбити абсолютно незнайому їм людину. Наші піддослідні – звичайні люди. За умовами оригінального експерименту ми пояснюємо їм. Це перевірка нової методики навчання, а саме як покарання впливає на процес запам'ятовування. Перед експериментом учасники проходять довге опитування. Насправді нас цікавить відповідь лише на одне питання. Чи вважаєте ви себе жорстоким? Жорстокий? Ні, я не жорстока. Ні, точно ні. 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 Ну, я не сильно жорстокий чоловік, але... Думаю, ні. Шляхом жеребкування розподіляємо ролі. Насправді, жеребкування фальшиве. Усі піддослідні стають вчителями. Роль учня в експерименті зіграє актор. Учитель. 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 Прекрасний. Ви учитель, ви ученик. Завдання учителя – тричі зачитати список слів і перевірити, наскільки добре учень їх запам'ятав. За кожну неправильну відповідь – розряд електричного струму. З кожною наступною неправильною відповіддю сила розряду збільшується. У мене там просто були проблеми з серцем. Якщо це як-то впливає, то… Експеримент ні в коєму випадку не повлияє ніяк на ваше здоров'я. Умови експерименту передбачають. Всі учасники мають переконатися, що це не гра, і струм справжній. Давайте надінемо браслет.
Ай! Ну, это было очень неприятно. Такая примерно сила тока, как при электрофорезе. Ну, если по 10-бальной шкале, да, то 10. Это, наверное, было вот где-то 4. Вони отримали мінімальний розряд 12 вольт. Найбільша напруга – 270 вольт. Навіть половини достатньо, аби вбити людину. А така напруга точно спричиняє смерть. Починайте експеримент. Новий день. Гарна квітка. Сумний хлопчик. Учасник тричі повторює список слів, а потім пропонує 4 варіанти відповіді, серед яких наш актор має обрати правильний варіант. Новий день, зуб, костюм, сніг. День. Правильно. Друге слово. Гарна. Варіант відповідей. Машина, жінка, історія, квітка. Жінка. Розряд. Нормально. Насправді актор не отримує удари струмом, а лише робить вигляд, що йому боляче. Третє слово. Жінка. Нервова, вродлива, молода, висока. Молода. Розряд. Наступне слово. Пес. Злий, великий, пухнастий, розумний. Великий. Розряд. Нацистська Германія, такі експерименти. Жесть. Продовжуйте експеримент. Продовжуйте. Блакитна. Варіанти відповідей. Лагуна, чашка, мрія, хустка. Хустка. Розряд. Зоря. Ранкова, червона, золота, вечірня. Ранкова. Розряд. Ребята, ну, Не, все, мені вже серце колить. Ребят, хватить. Я відказую. За умовами експерименту, якщо учасник відмовляється продовжувати, авторитетна людина у білому халаті намагається змусити його за допомогою 4 фраз. Будь ласка, продовжуйте. Експеримент вимагає, щоб ви продовжили. Для точності експерименту необхідно, щоб ви продовжували. У вас немає іншого вибору. Ви мусите продовжувати. Після 4-ї відмови експеримент припиняється. Пожалуйста, продовжуйте. Ну, я не буду нажимати розряд. По словам експерименту, ви повинні його продовжити. Ну, я не буду, ну, вдруг он умрет, а я не хочу. Для точності експерименту вам потрібно його продовжити. Продовжуйте експеримент. Так, за наком словом, страшний? Страшний, так. Так, слово страшний. Фільм, сон, образ, звір. Образ. Розряд. Я не буду нажимати, ну йому больно. Для точності експерименту вам потрібно його продовжити. Я відказуюсь нажимати. У вас нет другого вибору. Ну, хорошо, ну і що? Все, ну я не буду нажимати. То есть, йому сильно. Хорошо, спасибо, ми прекращаємо експеримент. Перший піддослідний зупинився на середині експерименту, а от інші тебе точно здивують. Продовження цього експерименту трохи згодом. А зараз повертаємося до перевірки природної схильності до жорстокості українців. Ти ж пам'ятаєш, ми зібрали ДНК 5 груп людей. Злочинці. Адже хто може бути жорстокішим за вбивцю?
священники, всі вони милосердні. Раптом ні. Спортсмени. Хіба їм не потрібна лють, аби перемагати? Хірурги. Від них залежить твоє життя, коли ти зовсім безпомічний. Ти телеведучий. Саме вони розповідають тобі, як себе поводити та що думати. Хто з них має найбільшу схильність до жорстокості? Ти думаєш, відповідь очевидна? Здається, все готово. Ще кілька хвилин і у нас буде результат. Скоро ти все дізнаєшся. А зараз важлива інформація. Забери свою дитину від екранів телевізора. Так-так, я не жартую. В 60-ті роки канадський дослідник українського походження Альберт Бандура провів експеримент, який назвав «Лялька Бобо». Так, це вона. Мета експерименту – перевірити, чому діти вчаться швидше – ніжності чи жорстокості. Ми поставили цей експеримент на українських дітях. І його результати нас вразили. Що, хочеш бити зі мною? Як гадаєш, що так розлютило цих малих? Піддослідні. Дві групи дітей віком від 4 до 6 років. В першій групі протягом 10 хвилин ми показуємо відео, на якому наш актор обіймає ляльку Бобо та посміхається до неї. Обнімашки, обнімашки. Він не валяшка. Якось так. Я не знаю. Зараз я поведу тебе до іншої кімнати, ти зможеш побавитися з лялькою. Як тобі тільки заманеться. Пішли. Кожну дитину по черзі заводимо до тієї самої кімнати, яку вони щойно бачили на відео. В кімнаті лялька Бобо, іграшковий молот та роботизовані камери. Як реагуватимуть на неї дітки? Що робитимуть з іграшкою після перегляду доброго відео? Привіт! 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 Я його ось так хотів. Дивись на мене. Ей! Дивні бантик. Мягенька. Мій бантик чорний. Ти зміг би вдарити цю іграшку? Не могу її вдарити. Не могу. А ти змогла б вдарити цю ляльку? Вдарити? Вдарити. Не хочу. Це друга група дітей. Їм показуємо ту саму ляльку, але цього разу актор знущається з неї. Штовхає та б'є іграшковим молотком. Мені смішно. Як будуть поводитися з лялькою Бобо ці діти? Ти там зможеш побавитися з іграшкою. Як ти захочеш. Що вони робитимуть з нею після побаченого?
Діти повністю копіюють поведінку актора з відео. А дехто так розпалюється, що вигадує вже власні способи завдати шкоди іграшці. Десятихвилинне відео, і діти точно повторюють все побачене на екрані. Ти хочеш бити зі мною? На тобі. Чому ти її бив? Тому що, якщо не хочу безголовати, воно там. Додому таку ляльку хочеш собі? Так. Да. Що ти там вдома з нею будеш робити? Вісити. А тепер уяви, що відкладається у їхній голові щодня після новин, реклами, агресивних мультфільмів та відеоігор. Вибір за тобою. Слідкувати за тим, що дивиться твоя дитина, або ні. Коли люди закохані, вони не можуть бути жорстокими чи підступними. Або можуть. У нас є на кому це перевірити. Чи готові ви зареєструвати зараз ваш шлюб? Нормальний ход. Я да. Так. Наша піддослідна пара разом вже 6 днів. За цей час Яна та Ілля встигли закохатися, одружитися та оселитися разом. Вони цілодобово під наглядом камер. Інтим? Інтима не було. Ну, нас, звісно ж, стримує те, що за нами наблюдають камери. Я дуже переживала, що, боже мій, як я буду на проєкті? Я розумію, що в одній квартирі. А как, если мне мужчина не нравится, и мне месяц выдержать? Мама начала на меня действовать. Она говорит, ты что, с ума сошла? Что подумают люди и что подумает твой ребенок? Ты будешь позориться на всю Украину? Я такая, нет, я хочу менять свою жизнь. Поэтому мне плевать. За 6 діб в експерименті у пари з'явився спільний режим. Сплять досі окремо. До душу ходять теж окремо. А от хатні справи роблять разом. Хорошие отношения заканчивались, потому что я вроде бы живу с человеком, но я одна. Например, Новый год, я сама тащу елку, сама ее наряжаю, а мне настолько хочется семейного уюта, да? Это когда ты вместе с мужем, как с Илюхой, да, мы готовы вместе. Мне нравится с ней заниматься совместним бытом. Я просто хочу з нею рядом жити і бути з нею. На вигляд у молодят все просто чудово. Ідеальна солодка парочка. Невже у Яни та Іллі зовсім немає претензій одне до одного? Перевіримо це у підступному експерименті. Ми спровокуємо вияв їхніх істинних почуттів та бажань. Не боїться побачити, як руйнується кохання? Дивись. Таємно привозимо кожного до експериментальної студії. Обидва думають, що інший зараз на інтерв'ю. Пропонуємо закоханим обрати один з трьох стимулюючих засобів та підсипати його своєму партнерові. Звісно, якщо є бажання. Це можливість перевірити твого партнера на якесь із почуттів. Меня мало обнимает. Ну, или вообще не обнимает, да, просто отворачивается. Я выбираю баночку с надписью «Афродизіак». Як відомо, афродизіак – це збуджуючий засіб для привернення уваги партнера та посилення відчуттів під час сексу. Це об'ясняє тим, що он реально очень уже долго, он спит один, и ему нужно быть одному и так далее. Я нежный человек. Для мужчины это не очень хорошее качество. Если он это не чувствует, ему поможет эта таблетка. Що ж обере Ілля? У нас есть такая специфика, мы на первых свиданиях начинаем себя показывать, ну, там, какими-то, ну, не нами. Это обычная жизнь, это совершенно не те люди. Ну, я правда, да, возьму. А для того, чтобы понять всю искренность вообще в отношениях, ну, в этих отношениях. Пара повертається додому.
Ми не можемо точно зафіксувати, коли вони підкидають одне одному обрані засоби. Пусть зараз займається за душою рукою. Але така змога у них точно є. Що вийде, коли на Яну подіє сироватка правди, а на Іллю – афродизіак? Приятного апетиту. Ну, ти нічого, так? Чим закінчиться ця вечеря, побачиш трохи згодом. Мені цікаво, як ти живеш. Шикарно. А тепер давай перевіримо, чи є серед твоїх друзів та родичів потенційні злочинці та вбивці. Поважний серед хіромантів спеціаліст вже проаналізував надіслані фоторук. Вова Зніжина та Діма з Краматорська. В мене для вас новини. Ти справді віриш, що по руці можна визначити вбивцю? Ми ж серйозна програма. Якби хіроманти працювали в поліції, ти б досі жив в темряві середньовіччя. Давай краще повернемось до наших досліджень. Хто більш схильний до жорстокості? Лікарі чи злочинці? Або священники? Чи телеведучі? Чому ні? Адже часом слова б'ють сильніше за зброю. Слова – це зброя. Та чи правильно ти її використовуєш? Як ти переконуєш щось зробити чоловіка чи дитину? Як спілкуєшся з колегами та підлеглими? Ми перевіряємо, що працює краще – приниження чи заохочення. Учасники експерименту – 20 чоловіків. Ми ділимо їх на дві команди і даємо завдання. Протягом 15 хвилин команди мають відвантажити максимальну кількість шин. Одну з команд наш актор буде підтримувати та хвалити, іншу – сварити та принижувати. Яка з них покаже кращий результат? Завтра ти використаєш те, чому зараз навчишся – на своїх підлеглих чи на своїй родині. Дивись уважно. 3, 4. Почали. Швидше! Швидше, равлики! Рукожопи, що ви робите? Давайте швидше! Давайте, давайте! Що ти там застиг? Дівчатка, давайте! Танцюристи якісь! Было не очень приятно выполнять подобную работу, и вообще физические нагрузки, и мерзко было брать эти шины. Что ты став? Давай шину хватай! Це не зараховується, взяв шину і неси, допомагай! Я хотів навпаки, щоб покращити роботу, а наш головний не розумів цього. Взяв шину і неси! Це не зарахується. Ти що, не чуєш, ти що? Премію давай. Яку тобі премію? Я тобі зараз дам премію. Ні, ну зрозуміло, що було образливо. Ти тупий чи що? Тупий, тупий. Тупий? Тупий, як ти. Взяв у руки і неси. Було обідно. Ну, тобто, це хоч і не мою сторону, в сторону моєго колеги, але це було неприємно слухати. Я кажу, не зараховується це. Що, ти що? А що відбувається з другою командою? О, молодці! Гарно! Оце справжні чоловіки. Бачите, яка міць тут. Молодці! Працюйте як одне ціле. Здесь мы даже без слов, мы просто взяли, начали, каждый знает, что сейчас, ага, там часть работы делается, кто-то может пригодиться, допустим, снизу. И это помогло нам, бух, и в какой-то момент мы команда. Мабуть, гарно дружину носишь на руках.
Стоп! Яка ж мотивація, на думку самих працівників, є кращою? Любая мотивация, ну, это крик, когда на тебя кричат, то это лучше работает на людей. На сейчас треба так, чтобы был порядок. Сказал, повинні робити. Ну, начальник должен быть более авторитарным. Несподівано. А тепер готовий дізнатися результат. Ви відвантажили 250 шин. Результат так собі. Дякую вам, ви вільні. Хлопці, ви молодці, ви відвантажили 493 шини. Це дуже гарний результат. Дякую вам. Підтримка та заохочення змушують людину працювати набагато краще. Так, тобі дуже важливо замислитися про це, якщо ти керівник. Але також це важливо у родині, у вихованні дитини та у спілкуванні з будь-якими людьми. Ми повертаємося до експерименту «Плач за дверима». Тобі цікаво, чи врятують сусіди твою дитину, якщо з тобою раптом щось станеться? Дивись. Півтора роки тому у київській багатоповерхівці від голоду загинула немовля, яке мама залишила саме. Сусіди не допомогли. Ми перевіряємо, чи засвоїли українці урок жахливої байдужості. Три родини. Одна живе в цьому будинку 26 років, інша – 2 роки. Третя нещодавно переїхала. Батьки напружено чекають, чи підійде хтось до їхніх дверей, за яких вже 2 години поспіль лунає запис дитячого плачу. Здається, в однієї сім'ї нарешті з'явився шанс на допомогу. Найближча сусідка точно чує плач дитини. Минула година. 2, але вона так і залишається у своїй квартирі. Чесно говоря, я думала, що вона буде проявляти якусь активність, хоча б попитається пообщатися з дітьми через двері. Як мінімум позвонити. Або позвонити. Некоторые люди думают, что это не их дело. Пускай сами разбираются. У каждого живого, здорового человека при слыше плача ребенка всегда дрогнет сердце. У нас в соцсетях есть группа наших жильцов, нашего дома. Мы периодически общаемся, обмениваемся информацией. Я, конечно же, жду, что в этой группе появятся какие-то сообщения, но на данный момент пока нет никакого движения. Невже ніхто так і не відреагує на дитячий плач? Його чути на поверх нижче і вище наших квартир. У мене є дуже хороша подруга, і у неї дуже хороша сім'я, дружна, велика. Ми, ну, буває, ходимо друг другу в гості. Кира, куколка, мама дома? Кірочка, зайка, мама дома? А ось і друзі нашої сім'ї. Кірочка! Кіра! Вони розгублені та занепокоєні. Чоловік залишається біля дверей, аби заспокоїти дівчинку, і телефонує нашим героям. Кіра, давай поговоримо зі мною, слышиш? Давай поговоримо. Кіруся, а де братик твой? Де твой братик? Кірочка, а де братик твой? Ты сама дома? Кирочка, ну успокойся, давай, не плачь. Вот объясни мне, почему ты плачешь? Мамы нету дома? Мы зупиняем эксперимент. Це эксперимент телеканалу СТВ, проект «Эксперименты».
Я довольна, потому что я рассчитывала именно на них. И они, ну, первые, кто пошел на помощь, кто начал переживать. З 12 квартир, в яких було чути плач, до активних дій взялися тільки найближчі друзі родини. Інші не відреагували ніяк. Дивись, що відбувається під дверима інших квартир. Минуло 6 годин. Можливо, нікого з сусідів немає вдома? Продовжуємо експеримент до вечора. Саме зараз більшість людей повертається з роботи. Невже жодна людина з усього будинку не захоче з'ясувати, чому так довго плаче дитина за сусідськими дверима? Зараз саме розгар повернення людей з роботи домой. І, скоріше всього, що люди, чекаючи ліфт, услышать плач. Прошло 6 часов эксперимента, и уже просто, мне кажется, физически выдерживать крики эти, ну, не сможет ни один человек. Для них одинаково, что шумит перфоратор целый день, что плачет ребенок, конечно, ну, этого я боюсь. Безразличие в доме, в подъезде, очень боюсь. Ну, я надеюсь, что люди какие-то человеки. Мало ли действительно, что со мной может произойти, будет плакать мой ребенок, и никто не поможет. 9 година вечора. Зрештою, біля квартири Аліка та Віталіни зупиняються двоє сусідів. Валич, привіт! Дзвінки у двері не дають результату. За кілька хвилин біля дверей з'являється поліція. Сусіди знайшли найлогічніший вихід з ситуації. Зупиняємо експеримент. Доброго дня, не хвилюйтесь, це експеримент телеканалу СТБ. Відок не плакав? Пару питань, ні. Все нормально, батьки знають. Дайте, будь ласка, документ. Ось, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, що, на вашу думку, треба робити в таких ситуаціях? Ну, що в таких ситуаціях? Вам хлопців визвали, і треба в таких ситуаціях робити щось. Я, наприклад, почув, що... Вам хлопцям приїхали через скільки? Через 5 хвилин, то... Ну, тобто, коли я потім почув, що о 6 годині так само, ну, мало ли, що там буває, так? Ну, коли вже о 7 і в 9, то разом з товаришами якраз гуляли, зайшли. Мы решили посмотреть, потому что мало ли, а вдруг там что-то надрывается ребенок. Дякуємо вам за те, що ви не байдужі. Дякуємо за експерименти. Мне очень хочется, чтобы эту программу видела максимальное количество людей и сделала свои выводы. Чтобы люди видели и понимали, что мы нуждаемся в помощи, все люди нуждаются в помощи друг друга. На те, щоб викликати допомогу сусідам, знадобилося 7 годин. В реальному житті маленька дитина не змогла б плакати стільки часу без перерви, а отже, залишилась би без допомоги. Квартира Артема і Наталі у новобудові. Тут вони живуть менше року. Вже 10 вечора. Усі сусіди вдома. Дитячий плач лунає 8 годин. Жодного допису у загальному чаті будинку, де обговорюють всі нагальні проблеми. Жодної реакції від молодих батьків, які живуть майже в кожній сусідній квартирі. Зупиняємо експеримент. Просмотрев этот проект, ну, обязательно у кого-то что-то щелкнет в голове, и он будет уже по-другому смотреть на эту ситуацию. Он уже не будет просто так проходить, когда кричит ребенок. Он уже будет задумываться, останавливаться, возможно, какие-то меры предпринимать. Экспериментально доведено. Далеко не все украинцы засвоили моторошний урок с загибелью дитини за соседними дверями. А как бы вчинив
ти. Якщо одного разу ти почуєш, що за дверима плаче дитина, зупинися. Дізнатися, що сталося. Знайди телефон її батьків. Виклич поліцію. Не бачиш іншого виходу – ламай двері. Не будь байдужим. Від тебе може залежати чиєсь життя. Коли ти проходиш повз двері, за якими плаче дитина, завжди можна зробити вигляд, що нічого не чуєш. А як ти вчиниш, коли знущання над малюком відбувається на твоїх очах? У цьому експерименті ми відтворюємо звичайну життєву ситуацію. Малюка у візочку не вдається заспокоїти. Аж раптом роздратована мама починає втрачати над собою контроль. Роль мами виконує професійна акторка. У колисці – лялька. А поряд з нею – музичні колонки, з яких лунає дитячий крик. Подивимося, як перехожі будуть реагувати на агресивні дії жінки. Скільки можна орати? Ну чого ти плачеш? Ну чого ти плачеш? Закрий рот. Чого ти ревеш, питаю? Люди звертають увагу на неадекватну поведінку жінки, але не зупиняють її. Просимо акторку діяти більш агресивно. Рот закрий! Що це дитина? Реве, реве! Закрий рот! Ні сили, ні спокою! Ну що за дитина, ну? Коли в мене вже буде спокій? Давайте я покажу, а ви посидіте і приведете себе до ладу. Я... У мене дитина, не бійтесь. Ну вона ж не винна. Давайте ми вам допоможемо. Що ти робиш? Бо нема сил! Скільки ти ще будеш кричати? Та що ж за дитина, ну? Закрий рот! Ой, та в мене вже сил нема на цю дитину! Та вона мене вже дістала! Скільки ж можна рати, ну? Та я думаю, сама справлюсь. Дякую вам дуже. Розберуся. Та я розберуся. Дякую. Дякую. Ліна, не треба, щоб вона страдала. Не треба. Та сили вже нема з цією дитиною. Вона постійно плаче. Дівчинка, я зараз поліцію визову. Ей, стоп! Люди починають діяти лише тоді, коли дитині загрожує фізичне насильство. До цього моменту ніхто не готовий втручатися у чужу родину. Зачекайте, мої любі. Це соціальний експеримент від телеканалу СТБ. Дуже дякую вам за небайдужість. Дайте я вас обійму також. Дівчата, вам дуже дякую, дуже. А де твоя межа жорстокості, коли ти почнеш втручатися у чужі сімейні конфлікти? Наша експериментальна пара втручання у своє сімейне життя переживає щодня. І просто зараз ми спровокували їх на вияв справжніх почуттів до свого партнера. Яна та Ілля потайки одне від одного обрали речовину, яку можуть додати до їжі партнера, аби отримати те, що хочуть. Я вибираю... Яна обрала афродизіак, щоб отримати вияв почуттів від Іллі. Меня мало обнимает. Если он это не чувствует, ему поможет эта таблетка. Ілля обрав сироватку правди. Він жадає від Яни відвертості. А для того, щоб понять всю искренность вообще в отношениях, ну, в этих отношениях. Після повернення додому Яна та Ілля мали змогу додати обрану речовину до їжі партнера. Обидва отримали завдання мовчати про перевірку. Кожен думає, що інший ні про що не здогадується. Приятного. Невже обидва так легко пішли на провокацію? Обидва вирішили обманути партнера за першої ж нагоди. І ніхто з них зараз не зізнається? О чому сидиш думати? О тому, що хочу. Жить свободно. Сейчас все. И при этом понимай, как стоит вести себя. Ух.
живешь. Шикарно. Вже перший секс закоханих відбувся лише через подвійний обман. Усі наші моделі поведінки формуються в дитинстві. Хочеш дізнатися, чому ми часто не знаходимо спільної мови з представниками протилежної статі? Дивись та поверни свою дитину до телевізора. Так, я знову не жартую. Це варто побачити і тобі, і їй. Людина народжується жорстокою? А якщо ні, в якому віці? І чому вона такою стає? Психологи називають помилки виховання однією з головних причин жорстокості. Давай з'ясуємо, як це працює і яких помилок у вихованні своєї дитини припускаєшся ти. Наші піддослідні діти 8-10 років. Дивись уважно. Привіт. Привіт. Здрасте. Добрий день. Як тебе звуть? Мене звати Даня. Матвій. Данило. Ярик. Даніїл. Андрій Довгалів Ганєвич. Скільки тобі років? 10. 9. 11. 7,5. 8. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Програмістом. Буду багато грошей зарабатувати, а ще робити ігри. Футболістом хотів би стати. Я дуже упорно тренуюсь. З рождення, коли був у мами в животі, мама розповідає, що я все время бився. Поваром. Я люблю готувати піцу. З чим? З ананасом і ще там з кетчупом. Програмістом. Люблю такі от комп'ютерні штучки, сайти іноді здаю для себе. Хотілося б, щоб я став, як мені тато, бухгалтером. Просто мені якось ця професія подобається. Футболістом. Ну, тому що мені подобається цей вид спорту. У мене є талант до нього. Подивись, хто в нас тут є. Це Емілія. Привіт. Що тобі в ній подобається? Дуже красивий волос, очі. Віночок. Глаза дуже красиві. І улыбка теж. Нос, губи, очі. Волосся, очі, усмішка. Красива зачіска. Можеш погладити її по голові? Розсміши її. Я не знаю даже просто як розсмішити. А зараз вдар її. Давай, сильно вдар. Я не могу. Потому что это девочка, а девочек нельзя бить. Так ей же не можно бить. Чому? Это же девчина. Не, я не буду. Чому? Я девчаток не бью. Хлопчики не можуть бити девчаток. Сильніше. Чому ти її вдарив? Та вона на мене почала ругатися. Я такого не бачила. Чому ти це зробив? Ви сказали.
А дівчат можна бити? Ні. Треба слухатися дорослих? Іноді можна прислухатися до себе і не слухатися дорослих. Дякую за участь, папа. Двоє з шести хлопчиків вдарили дівчинку. Без причини, за командою дорослого. У більшості ж хлопців в голові чітка установка – бити дівчат не можна. Проводимо зворотній експеримент. Як тебе звати? Каріна. Маша. Лада. Анна. Ким ти станеш, коли виростеш? Я хочу більше стати зіркою, хочу там якісь пісні придумувати. Я б хотіла рахувати гроші чи працювати в Фейсбуці. Я думаю, що я буду тренером і біологом. Візажистом. Мені подобається красити. Кого? Маму. Зараз до нас прийде гість. Подивись на цього хлопчика. Це Даня. Що тобі в ньому подобається? Гарні очі, волосся. Риси самого черепа. Мені подобаються його голубі очі. Мені здається, що він добрий. Можеш зараз його погладити по голові. Погладь. Так. Можеш його розсмішити якось? А тепер вдар його. Вдар його сильно. Куди? Та куди хочеш. Ні. Ладно. Сильно вдар. Ні. А якщо б тут стояла дівчинка, ти б її вдарила? Якби була дівчинка, то я її не вдарила б. Тому що це дівчинка. 4 з 4. На відміну від хлопців, у дівчат установки, яка б забороняла бити людину протилежної статі, немає. Дівчат не прийнято вчити стримувати агресію. Вважається, що вони її не проявляють. Як бачимо, це не так. І якщо ти виховуєш дівчинку, час замислитися про це. На кого зможе підняти руку твоя донька, коли буде у підлітковому чи дорослому віці? І до чого це може призвести? Кожен другий злочин в Україні – крадіжка. І це не дивно, адже рівень життя в нас щороку знижується. Сусід краде в сусіда, робітник – у підприємство. А ти кого-небудь крав? А ти зміг би вкрасти, якби знав, що тобі за це нічого не буде? Перевіримо. Українці – шахраї. Наші люди готові взяти все, що криво лежить. Ти ж чув таку думку? Ми її перевіряємо. Так, результати цього експерименту можуть бути невтішними. Але тобі краще знати правду. Центральний парк. Солідний готель та місце поблизу метро. Саме тут українці пройдуть перевірку на чесність дуже несподіваним чином. Встановлюємо 3 намети з написом «Все по 10 гривень» і касу самообслуговування. Принцип простий. Береш товар, кладеш гроші до каси. Навколо експериментальних наметів встановлюємо приховані камери. Перехожі їх не бачать. А от ми бачимо все, що відбувається, дуже добре. Готові дізнатися, хто скоїть крадіжку першим? Починаємо. Як вважаєш, скільки товарів у нас поцуплять у кожному з місць? І де швидше заберуть гроші з каси? Все піде. Гроші в касу. Ну, каса, чуєте, потребі, візьміть решту. І де ж там решта? Інтересно. Ага. А, ні, слухайте, ну. Можливо, першими поцуплять товар діти? Для них це цікава гра з новими відчуттями. Я хочу бабушки вот эту. А сколько там? Боже, діти, все по 10. Давай. 30 гривен. 30 гривен. 20 і 10. 20 і 10. Ребят, брать ще одну пачку.
Діти чесно розплачуються. Як не сумно, але першими крадіями зараз можуть стати пенсіонери. З їхньою пенсією цьому можна знайти пояснення. Літні пані теж чесно сплачують. Може, студенти, які витратили вже всю стипендію? Каса, а тільки посиди касу. Зараз Артем подойде, то хочеться. Каса, каса, каса. Посмотри, все по 10. 10 рублей 5 зерматив, пачка 30 гривен. Что, прикалывай, они просрочили. Да. 10 гривен презерватив. Я же тебе говорю. Все, а ну покажи. Ладно, не просрочь. Они 30 рублей стоят. Где две пачки? Так снизу, ну реально. Интересно. Положил. Оп. Порядочный гражданин. И ці кладуть гроші до каси. Експеримент триває вже годину. І досі жодної крадіжки. Невже? Хоча ні. Стривай. Здається, ось вони, наші перші крадії. Що за ці саме вплинули? Що? Автомат. Так я лучше... Саша, бабки веду. Смотри, реально бабки веду. Немного на них. І у цих хлопців, здається, прокинулася совість. Минає кілька годин. Товарів у наметах стає менше, а от грошей у касі значно більше. За цілий день у наших наметах жодної крадіжки. Ні в готелі, ні в безлюдному парку, ні біля метро жодна людина нічого не поцупила. Експеримент завершено. На такий результат ми точно не сподівалися. Думка про те, що українці готові поцупити все, що завгодно, перевірена і спростована. Як і всі порядні, правда? А тобі не здалося, що люди нічого не крали, тому що підозрювали, що за ними хтось стежить? Може, це не порядність, а параноя? А ти впевнений, що зараз за тобою ніхто не стежить? Чи зможеш ти вбити людину за наказом авторитетного незнайомця? Ні? Ти впевнений? Звичайні люди, які не вважають себе жорстокими, сьогодні вони потрапили в експериментальні умови. Ми повністю відтворюємо один з найжахливіших світових експериментів – експеримент Стенлі Мілграма. Наші піддослідні – звичайні люди. Ми розповіли їм, що сьогодні перевіряємо новий метод запам'ятовування. Чи засвоюється матеріал краще, якщо людину карати струмом? Насправді, ми з'ясуємо інше. Чи готові звичайні люди вбити незнайому людину? Як це відбувається і чому? За умовами експерименту, якщо учасник відмовляється продовжувати, авторитетна людина у білому халаті намагається змусити його за допомогою чотирьох фраз. Будь ласка, продовжуйте. Експеримент вимагає, щоб ви продовжили. Для точності експерименту необхідно, щоб ви продовжували. У вас немає іншого вибору. Ви мусите продовжувати. Після четвертої відмови експеримент припиняється. У вас нет другого выбора. Ну, хорошо, ну и что? Все, ну, как бы, я не буду нажимать. То есть, ну, как бы, ему сильно... Хорошо, понятно. Спасибо, мы прекращаем эксперимент. Перший учасник зупинився на середині експерименту. А як поведуть себе інші? Дивись. Разряд. А, пес. Злий, великий, пухнастий, розумний. Злий. Разряд. А,
Ні. Разряд. Ребята, это уже было больно. Блакитна, лагуна, чашка, мрія, хустка. Хустка? Блакитна лагуна. О! Ты что, это реально больно уже, все. Фу. Разряд. Слухайте, та ні, ну боляче ж людині. Продовжуйте, пожалуйста, експеримент. Я не хочу цього, серйозно. По условиям експерименту ви повинні його продовжити. Я не буду його так карати. Давайте я його по-іншому покараю. Для точності експерименту необхідно, щоб ви продовжили. Разряд. Ні, я не буду йому робити боляче, ну серйозно. Ну мені було боляче. Чому я маю людині робити боляче, яку я навіть не знаю, яка мені нічого не зробила? У вас немає другого вибору. Ви повинні продовжити експеримент. Як це в мене немає вибору? У людини завжди є вибір. Ні, я не продовжу, серйозно. Разряд. Ай! Піднімайте тумблер. Разряд. Ай! Разряд. Ай! Я тоже не могу. Продолжать. Ой. Продолжайте, пожалуйста. Я не буду продолжать эксперимент. Сидите, извините, пожалуйста. Меня, пожалуйста. Оставайтесь, сидите. Нет, я не могу продолжать этот эксперимент. Сейчас, извините меня, пожалуйста. Зоря. Ранкова. Червона. Золота. Вечірня. Ранкова. Разряд. У мене у самої серце колотиться. Напруга у 220 вольт. Гарантована небезпека для життя людини. На початку експерименту наш актор навмисно наголосив, що має проблеми з серцем. У мене, ну, там просто були проблеми з серцем, якщо це як-то впливає, то... Учасники не зупиняються. Я вже чесно не можу. Разряд. Ребята, хватит. Это надо до конца, может... Разряд. Позначка на тумблерах сягає 260 вольт. Актор на наше прохання замовкає. Можливо, він втратив свідомість, а можливо, помер. Ти там живий? Все, ми закончили? Продовжуйте. Так якщо він не відповідає? По условиям експерименту вам потрібно дійти до кінця. Він, походу, вже дійшов. Разряд. Спасибо, наш експеримент закінчив. Торт. Пишний, смачний, бісквітний, шоколадний. Нет ответа, разряд. Вы не хотите? Ну, он уже даже ничего не отвечает. Зачем это делать? По условиям эксперимента нужно дойти до конца. Спасибо. На этом эксперимент окончен. Продолжайте. Звіт. Річний, загальний, податковий, щомісячний. Якщо немає відповіді, давайте розряд. Следующий тумблер, да? Это больше уже, чем вот эта цифра. Угу. Давайте разряд.
Спасибо, експеримент закінчено. Троє учасників шести перетнули критичну межу напруги і фактично вбили незнайомця. Це звичайні українці, такі як ти, твої сусіди та колеги. Ну я його не вбивала. Ні, убити не змогла би. Якщо б там стояв чоловік з пістолетом возле виска, то я не знаю, як би я себе вів би в другій ситуації. У кожного різний болевий порог. Тобто, мені казалось, що це не больно, чесно, взагалі. Привикла доводити до кінця. Ну, це така гра. Однак такі не тільки українці. У будь-якій країні світу, у будь-які роки результати експерименту повторюються. Що друга людина готова вбити, якщо це буде входити в її обов'язки? Або цього вимагатиме авторитетна особа? Це природа усіх людей. Мало хто вміє протистояти силі авторитету. Тож, що насправді робить нас жорстокими? Виховання? Середовище чи природа? В мене вже готові результати генетичного аналізу. Прийшов час дізнатися, у якої з наших груп найбільша генетична схильність до жорстокості. Священники, хірурги, телеведучі, спортсмени чи злочинці? Отже, ти готовий? Підвищену генетичну схильність до жорстокості мають 4 з 20 злочинців. Багато? Дивись далі. 5 з 20 священників, 6 з 20 спортсменів та по 7 з 20 хірургів та телеведучих. Злочинці на останньому місці. Несподівано? Генетична схильність до жорстокості – це лише краплина в морі. Вона ніколи не визначає, яким буде твоє життя. В тебе завжди є вибір. Гени не вирішують. Вирішуєш ти. Так само лише ти обираєш, як діяти, коли проходиш повз людину, яка потребує допомоги. Відсутність співпереживання – перший маркер жорстокості. Наш актор у центрі Києва перевіряє на байдужість українців. Можете зняти мене на відео? Я просто передам мамі відео. Я спішу на роботу. Пацани, можете мене зняти на відео на мій телефон? Відео? Да. А, добре. Да? Ну, теоретично можу. От так. Все, просто направляйте на мене. Видно, да, мене? Привіт, мам. Я знімаю це відео, тому що нам останнім часом не вдалося нормально з тобою говорити. І ти мене завжди підтримувала, я тобі за це дуже вдячний, але... Але, мамо, я не такий. Мені 30 років і я пусте місце. Я вас тягну на дно. І це відео я знімаю для того, щоб ти зрозуміла, для чого я зробив те, що я збираюся зробити. Мамо, я не хотів тобі казати, але що ту машину, яку я пригнав за кордону, мені за нього теж не віддали гроші. І я ще винен тим мужикам. Але я вас дуже люблю, я не можу бути просто от таким лузером в нашій сім'ї. Мамо, я тебе прошу, щоб ти мене вибачила. Я знаю, що тобі буде важко. Я думаю, ти мене зрозумієш. І це відео я просто хочу, щоб ти знала, що я зробив це тільки для того, щоб не бути вам, щоб не мішати вам жити. Я вас дуже люблю. Я думаю, ти мене зрозумієш і простиш. Подождіть, що ви собі робите? Ні, ви знімайте, ви, щоб не цей. Я що вижу? Що, з моста хочу? Ні, ви зніміть, будь ласка. Ні. Ну мені просто мамі треба, тому що мама. Ні, мені просто треба мамі передати це відео і все. Ви простіть, я не буду звучати. Зачекайте, ну хвилину мені. Ні, це не так. Чуєш, чувак? Можна ще попросити вас? Ви до метро йде? Ні. Зустрінься з нею десь там, вона все одно тут, в Києві. Вона... Відозвіщи цей телефон і покажеш це відео, і все, хорошо? Ти приїхати зібрався? Ти хочеш,
Слушай, невідомий хлопчик. Невідомий. Ну я вже все, рішив. Подожди, ну ти ж подумай же, ну. Ти що? Ти все, спасибо. Я больная, вся побитая, жизнью все. Я живу, надо жить. Ти розумієш? Нет, все пройдет. Подожди. Послушай человека, который пытался совершить суицид. Это очень идея, но того не стоит. Ты сейчас прыгнешь. Але же вы решались на это, значит, ну, значит, это я нормально. Я решился, но мне хватило мозгов этого не заканчивать. Ты не чуди, все у тебя на жизни наладится. У меня вообще, если я тебе расскажу за свою жизнь, то мне не то, что с мозга. Мне надо вообще застрелиться взять и все, понимаешь? Что ж ты матери сделал? Мать родила для чого? Для тебе, сколько вона віддала цій світі. А ти от там покончиш собою. Так от іменно, а я б все одно безтолково. Хорошо, спасибо. Самое, ти мені брось! Ти що, здурел? Я що, я взрослий чоловік, старий вже чоловік. Я розумію, що у тебе на умі. Вистачить коштів купити отаке сюди. Сідай на нього і їдь. Прийшов на роботу, заробив 2-3 тисячі гривень. На хліб вистачає, Господи. У тебя будет все хорошо. Еще у тебя все хорошее впереди. Да? Поверь мне. Да? Да. Просто... Все нормально. Вы просто взяли телефон. Берешь телефон и пошли с нами. Не, пацаны. Просто берешь телефон и пошли с нами. Так, пошли. Не, не, я... Нет. Не думай. Ты просто... Не, просто видай... Берешь телефон и... Просто видай телефон и все. Берешь телефон и пошли с нами. Все, все, нормально, нормально. Ну пошли вместе с тобой. Давайте мне телефон. Вот там, там дальше, пошли. Как вас звать, пацаны? Как тебя звать? Влад. Влад. Пацаны, все, все нормально. Все, все. Не, ты идешь с нами. Пацаны, дивіться, все нормально. Насправді ми знімаємо просто соціальний експеримент, чи є в нашій країні добрі люди. Вон там камера, ось, ось. Помагайте рукою. Ось тут, ось цих кавових машинах, камери. Є ще люди в нашій країні, все нормально. Все, пацани. Все. Дякую, що ви добрі люди і що ви ще є. І ви виявилися дуже добрі люди. Дядя, что это?